Триває 222-га доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За минулу добу окупанти завдали 11 ракетних та 10 авіаційних ударів. Від ворожих обстрілів постраждало більше 35 населених пунктів. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 7 ударів. Підтверджено ураження пункту управління, 5 місць зосередження озброєння та військової техніки, а також зенітного ракетного комплексу противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили один гелікоптер К-52, один штурмовик Су-25 та 8 безпілотних літальних апаратів. Ракетні війська і артилерія за минулу добу, зокрема, уразили 2 командних пункти, 14 районів зосередження живої сили озброєння та військової техніки, 3 склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами, а також 8 інших важливих об'єктів противника.